Ольга Скрипник була з нами на прямому зв'язку, засновник, експерт Крымской правозахисной группы. А тем временем на выходных в Стамбуле прошла встреча глав Турции и Украины. В начале разговор Реджеп Тайипа Эрдогана с Владимиром Зеленским происходил тет-а-тет. Он длился 3 часа, а после президенты дали совместную пресс-конференцию и подписали совместную декларацию между украинской и турецкой стороной. В ходе пресс-конференции президент Украины Зеленский выразил благодарность турецкой стороне за поддержку создания крымской платформы как нового формата для урегулирования вопроса незаконной и нелегитимной аннексии Крыма России. Вот его прямая речь. Хочу подякувати президенту Ердогану і за готовність долучитися до формату Кримська платформа, взяти участь у її інаугураційному саміті 23 серпня в Києві. Якщо це станеться, ми будемо вам дуже вдячні. Мені здається, що це стане потужним сигналом, що Україна та її партнери рішуче налаштовані в питаннях деокупації українського півострову і захисту прав українського та кримсько-татарського народів. Президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган в очередной раз подчеркнул принципиальную позицию Турецкой Республики в вопросе непризнания оккупации полуострова. Также Реджеп Тайип Эрдоган анонсировал, что в текущем году в Украине начнется строительство льготного жилья для представителей крымско-татарского народа, которые после оккупации 2014 года были вынуждены выехать на материковую часть Украины. Для нас є сімейним історичним боргом підвищення стандартів життя для кримських татар, які були змушені покинути свою батьківщину. Я відчуваю велике задоволення бачити, що ми поділяємо з Україною спільну думку з цього приводу. У нас є проекти побудови житла і мечеті для наших братів кримських татар. У проекті побудови житла ми тільки що зробили конкретний крок. Сподіваюся, що ми найближчим часом подолаємо певний відрізок часу на шляху реалізації проекту побудови мечеті. З нами зараз на прямій зв'язі Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму. Пане Богдане, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас. Пане Богдане, как вы оцениваете визит президента Украины в Турцию? Какие важные аспекты в ходе этого визита, в ходе пресс-конференции вы бы отметили? Как вы считаете, какие подлинные причины этого визита? Ви знаєте, ми, мабуть, повинні говорити про певну передумову, яка відбулася до цього. Зокрема, кремлівські ЗМІ повідомили про те, що був дзвінок навіть Путіна Ердогану, де Путін розповідав, яка Україна погана, як вона там накопичує сили на Донбасі. Ну, мовляв, так чи інакше, Путін намагався схилити Ердогана до того, щоб Ердоган не співпрацював з Україною. Але ви повинні розуміти, що хто-хто, а президент Туреччини, він частіше більше проукраїнський, ніж окремі українські політики навіть. І тут деякі слова Путіна, мені здається, навіть недоречними були. Тому... Що мені сподобалося в цьому питанні, і що в принципі було прогнозовано, це участь Ердогана в так званій Кримській платформі. Тому хто от з міжнародних політиків, а Ердоган би обов'язково взяв би в ньому участь, тому що ми розуміємо, що він послідовно захищає інтереси і кримських татар, і він послідовно відстоює інтереси Криму як частини саме України. Крім участі в Кримській платформі, які було оголошено, ви вже говорили про квартири, які Туреччина буде фінансувати для кримських татар. І водночас ми маємо звернути ще увагу на співробітництво у військовій сфері. Зокрема, йдеться про спільне виробництво байрактарів. Це безпілотників, які вже себе зарекомендували в бойових діях, і які вже фактично українська армія взяла на своє озброєння. Більше того, йдеться про те, що навіть ці байрактари будуть частково забезпечені зброєю, частково забезпечені елементами українського боку, тобто українського виробництва. Це вже величезний поступ. Тобто ми не лише закуповуємо, але й беремо участь в розробці. Крім того, ми беремо участь в розробці військового флоту, і, зокрема, це йдеться про побудову одного з корветів. Тобто йдеться про те, що Туреччина буде нам послідовно допомагати у військовій сфері. Це однозначно. Крім того, мені здається, що досить таки однозначним сигналом, що після, наприклад, дзвінка Путіну, де він натякав Ердогану про конвенцію Монро, Ердоган, незважаючи на це, все-таки запустив військові кораблі Сполучених Штатів у Чорне море, і фактично це стало певною відповіддю тих же Сполучених Штатів, того ж НАТО на
накопичення сил Російської Федерації біля кордонів з Україною. А как вы уже думаете, навіть вот, как вы все-таки думаете, связан ли этот визит с эскалацией ситуации на Донбассе? Ви знаєте, з ким, а от з Ердоганом, мені здається, Зеленський зустрічається досить часто. Тобто, якщо я не помиляюся, двічі на рік з ним зустрічається. Тому навіть незважаючи на ескалацію на Донбасі, так чи інакше ця зустріч би мала відбутися. Тобто, ми бачимо дуже багато В рамках спільних заседания проєктів. стратегического совета, да, двух стран, если я не ошибаюсь, это было 9-е заседание. Так. Тобто дуже багато зустрічей відбувається, і навіть без тиску з боку Путіна ця зустріч би відбулася в будь-якому випадку. Але водночас, ми побачили, що дуже багато, наприклад, частини зустрічі воно присвячено було не лише російської агресії, а воно було присвячено економічній співпраці Туреччини, України, співпраці в туристичній сфері, тобто не лише військовій допомозі, не лише військовій співпраці, не лише політичній співпраці, але й економічній співпраці була присвячена ця зустріч. Тому я б не говорив би, що вона викликана була лише агресією Путіна на сході. Вы правильно отметили, действительно,